Леонід Данільчик. Цикл оповідань «Хутір Мазури». Оповідання «Сам». Убогі квіткові клумби недоречно тулились до обшарпаних стін професійно-технічного училища. На осиротілих пагонах сумували кволі бутони троянд. Єдина директорська відрада виглядала так само жалюгідно, як і решта довкілля. Затерті лавки, порепаний асфальт і стоптана земля замість газону. Степан Борисович оправив заношений, але чистенький светер. Пильно придивився до юрби вуличних розбишак, що номінально рахувались студентами. Не помітив жодного курця і пішов оглядати клумби. Ґрунт ряснів недопалками. Чоловік до скреготу стиснув зуби і крадькома, соромлячись власних дій, присів, щоб визбирати непотріб поміж пагонів свого дітища. Студенти скосились на розлючену, скрючену постать директора та потайки закрякали посмішками. Порушувати заборону куріння ніхто не наважився. З протилежного боку вулиці наблизився Льоня. Впевнено перетнув дорогу, війшов у двір і приєднався до розхристаних студентів. По-сільськи невимушено привітався, одразу перейшов до справи. «Де директор?» Юнаки завовтузились, зверхньо оглянули незнайомця і скоса хитрувато заусміхались. Не дочекавшись відповіді, Льоня питально кивнув в бік охайного чоловіка посеред клумб. Хлопці приглушено реготнули. Степан Борисович припинив очисні роботи, зосередив свою увагу на юрбі студентів. Чорнявий коротун залихвацьки сплюнув вбік, підступив до Льоні і, задираючи голову в намаганні говорити прямо в обличчя високому співрозмовнику, мовив: «А що ти за така важна птушка, що тобі директор зразу?» Льоня не зважив на виклик в голосі і просто пояснив: «Я не птушка, я поступати». «А ти звідки?» – кинув хтось із юрби. «З Узлян». «Села?» – уточнив Чорнявий. Зневажливий тон зачепив заживе, і тепер уже Льоня відповів з явним викликом: «Села!» «Ніштяк!» – Чорнявий оцінив стійкість і дружньо плеснув Льоню по плечу. Озирнувся на директора та пояснив: «То в клумбі Йобік, дворнік, покручений на квітах. Ти на нього не зважай. Але він Йобік». Чорнявий зробив виразний жест біля скроні. Юнаки злостиво зарохкали. Льоня зирнув на Степана Борисовича і витримав зустрічний напружений погляд. «Закури!» Чорнявий простягнув пачку. Льоня озирнувся, машинально вийняв цигарку. Припалив. Чорнявий своєю чергою затис сигарету в зубах, але прикурювати не став. Пожував трішки та сховав у пачку. Штурхнув новобранця в лікоть. Рушили до училища. На вході Льоня показав запалену папіроску і запитально глянув, але Чорнявий відмахнувся на цей протест. «То ж бурса, тут можна курити». Уже на сходах Чорнявий застеріг: «Якщо той Йобік буде тебе харити, ти його зразу щеми, бо як попустиш, тебе пацани не поважатимуть, зачмирять, а він до нових доколупується». Льоня промовчав, затягнувся і поволі випустив дим. Знизу долинув розлючений тупіт. Директор вилетів по сходах. Стрімко кинувся на знахабнілого візитера, вибив недопалок і, захлинаючись гнівом, видав тираду погрозливих вигуків. Чорнявий розвів руками, показуючи, як швидко підтвердились його слова. Борисович тим часом перейшов до дії,
Схопив порушника за комір і спробував стягнути вниз. Льоня автоматично скинув руки, вигукнув: «Ти чо, мужик?» Шарпнувся і ненароком вгатив директору ліктем в око. Заклякла пауза. Ніхто не ворушився. Врешті Борисович отямився, відштовхнув Льоню та рвонув нагору. «Чо, скис?» – посміхнувся Чорнявий. «Передоль до директора, поки йобік туди не завалився». Льоня вагався. Чорнявий продовжив: «Скажеш, як є, все норм». «А ти?» «А що я? Степан Борисович, праворуч другі двері, не заблудишся». Льоня рушив. На дещо прочинених дверях справді красувався вицвілий напис: «Директор ПТУ Римар Степан Борисович». Льоня роззирнувся коридором, не спостеріг двірника і поклав долоню на клямку. Нерішуче штовхнув двері. Постать директора застигла над столом. Борисович затиснув плечем слухавку, правицею накручував диск телефонного апарату. Зирнув на відвідувача і висмикнув палець. Диск з гуркотом повернувся у початкове положення. Льоня впізнав двірника. Повільно перевів очі на табличку, повернув погляд директору. Борисович гахнув слухавкою по апарату і хутко вдруге набрав 02. В тишу кімнати проник гудок. За ним хрипле: «Алло, міліція! Черговий!» Голос вибив Льоню із ступору. Юнак рвонув геть. Вискочив у двір. Юрба студентів зустріла гучним реготом. Гнів стер збентеження, і Льоня люто кинувся на Чорнявого. Несподіваність атаки та гард сільських бійок дали Льоні коротку перевагу. Але юрба швидко звалила його на пошарпаний асфальт. Удари припинились. Льоня боязко визирнув з-під рук. Над ним нависав директор. Парубки загомоніли. «Він сам кинувся! Борисович, він псих! Ми тупо стояли! Він сам! Обдолбаний!» Голос директора припинив гамір. «Зараз приїде міліція! Розбереться!» Слова шарпнули. Льоня зірвався на ноги, вгатив плечем директора і рвонув через паркан. Повз пролітали вулиці, провулки, перехожі, автобусні зупинки. Врешті від виснаження Льоня перейшов на ходу. Перетнув парк, пройшов дитячий майданчик і вперше від початку втечі роззирнувся. Присів на лавку в скверику. Довго бездумно дивився у потріскані плити доріжки. Підняв погляд. На неакуратно пофарбованому фасаді синіла таблиця: «Районний військовий комісаріат». Льоня зітхнув та увійшов. Черговий якимсь вселенсько-сумним голосом спитав: «Куди?» «Служити». «Повістка де?» Льоня проігнорував запит і пройшов повз. Черговий поморщився, але не став наполягати. Буркнув навздогін: «Ліворуч, сходами, і справа треті двері». До третіх дверей тягнувся довгий вузький коридор. Вздовж стіни вишикувались здебільшого поламані, винесені з якогось актового залу кріселка із рухомими сидіннями. Кілька скулених парубків погойдувались на скрипучій фанері. «Крайній хто?» Усі промовчали. Треті двері розчинились. Звідти висунувся понурий юнак та прочовгав повз Льоню. Треті двері гаркнули: «Наступний!» Льоня сіпнувся. Оглянув присутніх. Ніхто не виявив бажання бути наступним. Льоня потис плечима та увійшов. Скупий кабінет лякав засиллям папок. Справи творили стіни. Населяли підвіконня. Оточували стіл.
Пузатий майор кивнув, і Льоня сів на стілець. У відповідь на питальний погляд витяг своє свідоцтво про народження та поклав на стіл. Воєнком розгорнув документ, облизав пухлі губи і спитав: «Повістка?» «Немає». Майор витяг губи в трубочку та підняв брови. Глянув дату народження. «Тобі 17?» «Так що?» «Рано прийшов». Льоня сіпнув плечима та пояснив: «А куди йти? На роботу? Так не беруть. Вчитись? Толку. Через рік в армію. Не довчусь. Чого починати?» «Ага». Майор відклав свідоцтво і спитав: «Звідки?» «Із села». «Я бачу, що не з Мінська». «З Узлян». Воєнком ткнув масним пальцем у свідоцтво і запитав: «Чого дома не сидиться?» Льоня потупився, покусав верхню губу і тихо промурмотів: «Відчим». «Ага». Майор уважно оглянув синяк на скроні, розсічену губу, розшарпаний одяг, уточнив: «Давно в Мінську?» «Та місяць, може». Долоня воєнкома несподівано гахнула по столу. Папки налякано підстрибнули. Майор встав, оперся руками на стіл, нависаючи над Льонею. «Кажи, що начудив? Давай, бля, я ж бачу, чого прийшов. Де начудив? Бля, кажи, бля!» Голова мимоволі сховалася в плечах. Льоня шкодував про свій необачний візит. «Мовчиш, бля!» Майор схопив слухавку з телефонного апарату. «Зараз менти мені розкажуть. Все розкажуть». Льоня підстрибнув, вчепився долонями у стіл, затараторив: «Не треба ментів, не треба. Я ж не знав. Той, чорний, він сказав, що то двірник, Йобік. Я не знав. Я поступати прийшов, директора шукав. Дали сигарету. Сказали, то Йобік. Самі не курили, а то директор. Ну, бля, він сам за шкірку хапнув. Я ж машинально, я не спеціально, просто відмахнувся. А він зразу в міліцію. А ті ржали, уроди. Я психанув, але не знав, я...» Майор не перебивав. Довго слухав заплутану істеричну тираду, аж доки Льоня не затих. Деталі воєнкома не цікавили. Загальну картину він зрозумів. Відбив пальцями дріб і спитав: «Так міліція була?» Льоня заперечно похитав головою. «Ага. А документи ти директору давав?» Знову заперечення. «Так ти директора гупнув і навіть не представився?» Смішливі нотки змусили Льоню підвести погляд. Майор усміхнувся. «Хочеш служити?» Воєнком добув бланк, взяв ручку і почав заповнювати. Буркнув: «Значить, будеш служити». Зубна щітка пірнула у бляшанку, набрала на ворсинки вакси і продовжила полірувати і так уже блискучі дєдовські чоботи. Льоня зітхнув та оглянув довгу шеренгу двоярусних ліжок, заправлених під кантик. Казарма пустувала. Служба в радянській армії не пахла медом. Дєди, солдати, що відслужили 2 з належних 3 років, усердно провадили дозвілля в знущаннях над духами, новобранцями, що ще не прослужили свого 1-го року. Різноманіття розваг вражало. Марш кидки і забіги в протигазах, нічні підйоми і вдягання за час догоряння сірника, вимикання світла ударом кулака по вимикачу і регулярні побої за невиконання. До того ж, безправні духи покірно віддавали свої пайки – масло, цукор, згущик і сигарети.
Через рік духів переводили на середню нестатутну ланку. Час, коли тортури уже позаду, але права знущатись над іншими іще не дано. Третій рік – рік свавілля. Ще недавні духи перетворювались на катів і уже самі виміщали на новобранцях усе накопичене за службу зло. Карусель армійського садизму починала новий цикл. Льоня відклав роботу і нишком роззирнувся. Дістав із кишені мамин лист. Теплі рядки зігріли душу. М'який докір линув крізь нерівно нашкрябані літери на жовтуватому папері шкільного зошита. «Хіба я заслужила такого? 3 місяці без вісточки. Куди дівся? Що з тобою стало? Чому раніше не дався знати? Я ж уся зморилась. Дякуй Богу, ти в порядку». У пам'яті спливли щасливі епізоди дитинства. Льоня продовжував дивитися на аркуш, але перед очима цвіли весняні узляни. Захоплений власними думками, не помітив шуму. Нахабна долоня вирвала лист. Льоня скинув очі. Дід, криво посміхаючись, рвав вісточку. «Душара, не відволікайся! Виконуй поставлену задачу!» Уривки листа осипались на казарменну підлогу. Позаду почулось рохкання. Льоня скосився через плече. Група дєдушек мляво посміювалась. Нічого не залишалось, як взяти чобіт і продовжити поліровку. Решта вечора минуло без колізій. Тривала ніч. Льоні не спалось. М'яв у долоні понівечені шматки листа. У вікно прокрались перші промені світанку. Якось машинально, без будь-яких думок, Льоня скинув ноги на підлогу і встав. Койка зрадницьки заскрипіла. Завмер. Секунду позволікав і взяв табуретку за самий низ ніжки. Безшумно промайнув між рядами койок. Застиг над безпорадним у своєму міцному сні дєдом. Довго дивився на спляче обличчя. Відступив на півкроку і з розмаху вгатив табуреткою по голові. Крик, гамір, стогін дєда, криваві потоки на постелі, уламки табуретки, метушня, гарчання лейтенанта, мерехтіння коридорних ламп. Події стрибали уривками, проносились повз. Так, немов перед випадковим глядачем, крутили безглуздий фільм. Врешті калейдоскоп подій завершився у кабінеті начальника частини. Льоня стояв, витягнувшись в струнко, і доки потоки брудної лайки оминали його слух, думав про матір, яку так несправедливо образив своєю втечею з дому. Полковник замовк. Несподівана тиша вивела із задуми. Командир мовчки дивився на солдата і, коли спіймав його погляд, абсолютно спокійно та врівноважено промовив. «Солдат! Я!» – рефлекторно відгукнувся Льоня. Полковник підступив і ще пильніше поглянув у Льоніні очі. Усміхнувся і доброзичливо, по-театральному суворо заговорив. «Солдат! Ще раз! Ще одну табуретку! Чуєш? Якщо ти зіпсуєш ще одну мою табуретку, я тебе згною в штрафбаті. Ти усвідомив?» «Так точно, товариш полковник!» «Кругом!» Льоня вийшов строєвим кроком. Він не зрозумів, чи жартує командир частини, чи справді більше переймається майном, ніж цілістю солдатських черепів, але вирішив не уточняти. 10 днів гауптвахти видалися відпочинком. Льоня бадьоро повернувся в казарму. Підступив до своєї койки. На постелі валялись брудні дєдовські чоботи, зубна щітка і бляшанка вакси.
Льоня роззирнувся. Дід лежав на своїй койці, схрестивши ноги та заклавши долоні під голову. Чоло потворила гігантська різнобарвна гуля. Зустрілись поглядами. Коротко посміхнулися навзаєм. Льоня зібрав чуже майно і неквапно підступив до його власника. Поставив діду на живі чоботи, а щітку і бляшанку поклав на груди. Дивилися в вічі у вічі, мляво посміхались. В казармі затихли. Лише мухи безтурботно гули під стелею. Дверний скрип зруйнував тишу. Зазирнув днювальний. Знайшов поглядом Льоню і махнув рукою. «Бігом на КПП! Бігом!» «Чого там?» – огризнувся Льоня. «Мама приїхала, мудак!» «Чия?» «Не тупи, придурку! Твоя!» Льоня зірвався з місця. Плечем виштовхнув днювального і побіг, розкидаючи гучний тупіт чобіт. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.